Але ми всі знаємо, що вона була страшною і кривавою, що загинула на ній невимовна кількість мільйонів людей, які просто хотіли жити. Стій, замри і озирнися в минуле. Стій, зупинись. Ніколи не проходь байдуже повз гранітної стіни, на якій визначеними буквами вписані імена тих, хто полягли на полі бою. Пам'ять. Вона не має початку і не має кінця. Тіла солдат, полеглих у землі, давно вже стали землею. І завдяки одному серцю, яке перестало битися тоді, сьогодні на нашій землі б'ються тисячі сердець. Війна, що пройшла на українську землю, увірвалася до кожної сім'ї, до кожної оселі. Велізької слави, весняних вітрів, у травневому кі. Чуєте? До нас, живих, говорять солдати. Слухайте, дивіться, запам'ятовуйте. Уважні будьте, поряд з вами ветерани війни. Сивина лягла на їх скроні. Шлях перемоги, щоб ніхто не зміг зробити вигляду, ніби він забув. Забув, як втрачав найдорожчих людей. Ішли відважні воїни дорогами війни, не озираючись назад. Ішли, не шкодуючи себе, щоб перемогти. Відходило людство від Другої світової війни. І, напевно, досі є наслідки того, що в ті роки загинула дуже велика кількість дітей і чоловіків. Друга світова війна внесла вічні корективи в історію людської цивілізації. Сьогодні ми збираємося під гаслом пам'ятати і перемагати. І ці два слова зв'язані між собою дуже глибоким змістом. Не буде пам'яті, не буде перемоги. Квіти до меморіалу «Материнський поклик» і віддати шану тим, хто загинув, захищаючи рідний край. Thank you.
маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети побудови економічної, духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатиметься наші нащадки. Просимо всіх присутніх покласти квіти до могил військових, які знаходяться в Старому парку, а також запрошуємо всіх бажаючих покласти квіти до могил загиблих у Другій світовій війні та могил політв'язнів і репресованих, що знаходяться на Миколаївському кладовищі.